Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. В сьогоднішньому випуску про таке. Про патріотизм в економіці. Парламентарі розірвали угоду з Росією про добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Рейдерське захоплення чи непорозуміння? В Теофіпольському районі розгорівся справжній скандал на подвір'ї фермерського господарства. Спорт. Хмельницькі велосипедистки здобули бронзу на чемпіонаті України з велоспорту. Верховна Рада України розірвала угоду з Росією про добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС. За це сьогодні проголосували 234 народні депутати. Також Рада скасувала закон про розміщення, проєктування та будівництво цих енергоблоків. Я думаю, що як мінімум останніх півтора року Україна чітко мала розуміти, що перспективи ця добудова з російською стороною немає. Тобто і пропрацьовувались варіанти, з ким з партнерів, хто може бути партнером в добудові третього-четвертого енергоблоків нашої Хмельницької атомної електростанції. Ну, те, що мені відомо, є напрацьовані варіанти добудови з європейськими країнами. Один з варіантів – це ті блоки, які виробляє Чехія, які можуть підійти на ті початкові, ну, тобто те, що вже зроблено, та частина будівельних робіт, яка започаткована під третій-четвертий енергоблок, тобто це не буде потребувати серйозних змін і це можливо виконати. Рейдерське захоплення чи непорозуміння? В Теофіпольському районі розгорівся справжній скандал щодо тамтешнього фермерського господарства. Як виявилося, на одне подвір'я – два власники – приватний підприємець та люди, котрі там працюють. Більше знає наша кореспондентка. В день дає 40-50 літрів молока в день. Оця? Да. Нині корови на господарстві недоїні. Все через скандал, котрий тут виник. Два дні назад заїхали невідомі люди, заблокували ферму, хоч вони доказують, що їхня худоба, ось є реєстр тварин, які знаходяться на території ферми, ось ці всі тварини там є, які належать кооперативу на формі оренди, бо вони є власницею цього майна. Сергія Сапсая два роки тому обрали директором фермерського господарства. Каже, люди були незадоволені попереднім керівником, тому прийняли рішення про реорганізацію і створення нового кооперативу. Всі являються членами кооперативу, майно внесли, землю внесли і так і працювали. Два роки вони працювали без проблем. Та зранку їхню роботу паралізували. Пригнали, заблокували, купа машин, купа молодих хлопців, дівчаток, крик, доктор, щось роби. Я приїхав, я бачу, що я тут не маю що робити, бо я приїхав один. Вони що, хотіли забрати що? Вони кажуть, ми тут працюємо, ми всі тут працюємо. Розумієте? Абсурд, коли ніхто з села їх, ніхто не знає, абсолютно. Ви подивіться отуди, ще раз зверніть отуди, зараз їх наїхло ще більше. Як виявилось, ці люди теж працівники цього ж фермерського господарства «Кузьминці». Ребята, це мої сотрудники, сотрудники підприємства ФК «Кузьминці». Вони прийняті по приказу і по трудовим договорам. Значить, що тут відбувається? А що ви повинні робити в вашій роботі? Ми повинні охороняти своє імущество, яке у нас відбрали. Довго буде тут працювати, поки тут все не устаканиться. Бо ми отримали рішення апеляційного суду Рівненської області господарського, яке каже, ухвалило, що ми маємо право безперешкодно користуватися майном, яке належить нам. Користуватися, розпоряджати, господарювати. Усі необхідні документи вони мають. Задовольнити частково позов, усунути перешкоди в користуванні майном селянського фермерського господарства «Кузьминці». А саме, і пішло велика рогата худоба, яка має номери, і пішли номери. Ну, з приводу номерів я вже казав. Транспортними засобами та сільгосптехнікою, КАМАЗи, ГАЗи, САЗи. Згідно довідки 6М. Від 27 липня 2015 року фермерське господарське «Кузьминці» має право оренди 945 гектарів землі. До вирішення проблеми долучилась і місцева влада. Влада за народ. Ми пообіцяли людям, що ми на їхній стороні і будемо захищати людей. Вихід з цієї ситуації, яка, що потрібні керівники із однієї, і з другої сторони, повинні сісти за стіл переговорів і на місці вирішити, поки йдуть судові процеси. Я думаю, що це треба почекати. Допоки влада каже чекати, корови залишаються недоїні, а надоїне молоко простоює в холодильнику. Видоїли рано в обід і вечір, з горем пополам подоїли ті корови. Але ж зараз куди нам доїти? Вони заблокували, вон там прохід КАМАЗ, немає як проїхати молоковоз. І все.
І от, де його подіти зараз? Молоко пропадає. Рівчаки, молоко пропадає, так як молоковоза не допускають. Цистерні повні молока. Нас зараз корови вечором не доїні, стоять, вони ревуть. Куди його доїти, це молоко? Нема куди доїти. І молоковоз о 5 до нас не приїде. Все, заблоковані. Худоба зараз буде слаба, по-перше. І що нам робити? Що нам? Або не поставали їм до лампочки, а це наші гроші. Хай є, а що? Нема де купити. І вам дамо, всім дамо. В області зареєстровано понад 320 тисяч пільговиків. Упродовж січня-серпня 2015 року мешканці Хмельниччини отримали пільги на загальну суму більше, ніж 165 мільйонів гривень. Більша частина цих коштів – це пільги при оплаті житлово-комунальних послуг та витрати на компенсацію пільгового проїзду. На Хмельниччині понад 200 загальноосвітніх шкіл малокомплектні та потребують оптимізації. В обласному департаменті освіти прогнозують, що на базі цих приміщень нині можна робити дитячі садочки. Оптимізація шкільної мережі відбувається в процесі реформування освіти. Цьогоріч зачинили двері перед учнями понад півдесятка загальноосвітніх навчальних закладів Хмельниччини. В порівнянні із минулим роком, коли у нас на 1 вересня за органами статистики було 803 навчальних заклади, на сьогодні ми маємо 788. 26 закладів було реорганізовано. Лише 6 з них було закрито в зв'язку з відсутністю учнівського контингенту. Інші були організовані або в навчально-виховні комплекси, тобто об'єднання із дитячими садками, або були понижені у ступенях. Тобто школа 1-3 ступенів стала школою 1-2 або 1 ступеня, школа 2 ступеня ставала відповідно школою 1 ступеня. В розпалі пристрастей під час дебатів, демонстрацій та військових конфліктів. Професія журналіст визнана однією з найнебезпечніших. Кожного тижня в світі гине щонайменше 2 представники п'ятої гілки влади. 16 вересня в Україні вже традиційно вшановують пам'ять тих журналістів, котрі загинули насильницькою смертю. Саме в цей день, 15 років тому, зник засновник та перший головний редактор інтернет-видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Елементарна буржуазна схема печерного капіталізму, яка сьогодні не має нічого спільного з соціал-демократичними ідеями в державі. І ви, як апологет цих ідей, повинні були би бути в опозиції. Але сьогодні кажуть, що Кучма класний хлопець, у нас вся перспектива попереду. Він ставив незручні запитання, викривав темні справи політиків та врешті-решт загадково зник 16 вересня 2000 року. Вже за 2 місяці у Таращанському лісі поблизу Києва знайшли обезголовлений труп, котрий згодом визнали тілом Георгія Гонгадзе, а той, кого вважали замовником, і досі на свободі. Щоб когось не казали, я це не слышала нігде і ніколи. Я думаю, що Ще до того не дійшло, щоб визначити, хто він повинен цим вбивстві. Правосуддя у нас не працює. Ну просто не працює. Я вже скільки раз сталкувалася з судами, з усім. Це все так складно. Це, по-моєму, не пробиваємо. Журналістів, що поплатилися життям через свою діяльність за часів незалежності України, кілька десятків. Серед них і особливо важка втрата для краян – редактор газети «Нетішинський вісник» Ольга Мороз. Її з проломленим черепом знайшли півроку тому. Жінка була вбита у власній квартирі. Велике прохання, нагадування ради справедливості Божої, ради цієї світлої людини. Хочу закликати всі органи, які мають дотичність до розслідування, прискорити роботу, заспокоїти людей хоча б тим, що знайшли цих карателів, які знищили таку світлу душу і людину, яку в Нетішині, напевне, не скоро замінять. Журналістом, оператором та фотокореспондентом можуть бути далеко не всі. Серед тих, хто може, і оператор Михайло Габрух. Він вже близько 10 разів був у зоні АТО, потрапляв під обстріли, ночував у підвалах та землянках. Та попри це знов і знов вирушає знімати війну для того, аби на власні очі побачити події. Російські канали передають одне, наші канали теж, ти одне, ти друге, а коли сам це бачиш, то воно... Якби маєш свою думку. Перший раз я 2 неділі взагалі почти не спав. Наскільки це от оружие, вертольоти, я в армії не служив, там
там плени, кров. Коли мені дали бронежилет і каску, я зрозумів, що це ми їдемо десь там, де вже стріляють. Але коли ми вийшли з машини, я взяв камеру і почав бігати знімати. Мене один солдат взяв за барги і затягнув в погреб. І тільки він туди затягнув, на три ступеньки нижче, зверху впала міна. У зону АТО періодично вирушають і інші представники засобів масової інформації Хмельниччини. 16 вересня українські репортери збираються вшанувати пам'ять Георгія Гонгадзе та усіх українських журналістів, які загинули через професійну діяльність хвилиною мовчання. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Ви дивитесь подільську панораму. Далі у випуску про таке. Про новітні технології в агробізнесі або як подільські сільгоспвиробники працювати вміють. Хмельницьке місто європейське. У Страсбурзі нагородили наш обласний центр за активне впровадження європейських цінностей. Спорт. Хмельницькі велосипедистки здобули бронзу на чемпіонаті України з велоспорту. Осіння посівна стартувала і тутешнім хліборобам на тлі решти аграрників держави дуже пощастило. В горному шарі ґрунту нашого регіону чи не найбільше вологи порівняно з іншими областями. Однак і на Хмельниччині волога в дефіциті, як ніколи, тому сівба озимих та догляд за рослинами має відбуватися не за відомими досі стандартами. Потрібні нові підходи, які б дозволили зберегти воду в ґрунті та сприяли розвитку сходів зернових. Задля цього керманичі аграрної галузі України проводили навчання, де міністри і науковці радили переймати досвід у наших спеціалістів. Вони вчасно зуміли змінити технології, зважаючи на зміну клімату, і мають чим похвалитися. Це мапа України. Можна сказати, геть нова для нас, бо на ній вміст вологи в ґрунті в різних регіонах держави. Хмельниччині в цьому сенсі пощастило. Тихо зітхають на нараді представники південних і східних областей. У них вологи в горному шарі ґрунту на початку посівної – абсолютний нуль. Як діяти, коли на кону продовольча безпека держави, а завжди багаті водою регіони перетворилися на посушливі. Рівень ґрунтових вод впав до критичних позначок, а дощу не діждати. Олександр Іващенко, академік-секретар відділення рослинництва НААН України, знає, ба більше переконаний, навіть тепер кожен квадратний метр ріллі може давати прибуток без перенасичення збіжжя хімією. Ключ до розв'язання проблеми комплексний, каже науковець, і перше правило полягає в органіці. Саме органічні добрива, гумус, затримують в землі воду, що й демонструють працівники потужної аграрної корпорації. Вони використовують пташиний послід у поєднанні з мінеральними добривами. Таким чином не лише утримують в землі дефіцитну вологу, а й відновлюють родючість ґрунту. Не тільки збільшення врожайності ми очікуємо. Ми очікуємо, насамперед, дбаємося про майбутнє. Ми хочемо відновлювати родючість ґрунту. Якщо достатньо опадів не буде, то все буде лімітуватися цим. Правило номер два в умовах потепління і посухи – зміна технологій, як на цьому полі. Тут збирають попередню культуру та заразом сіють озиму пшеницю і водночас вносять мінеральні добрива. Насіння заробляють не глибоко, це полегшує навіть кволим паросткам шлях до поверхні. При цьому значно економлять пальне та зменшують гальванічне навантаження на землю. Ми сьогодні безпосередньо в день обробітку можемо проводити посів одночасно з обробітком. Це є наше ноу-хау, це є технологія. Правило номер три в умовах зміни клімату – сортова політика. В цій корпорації на дослідному полі стежать за сотнями сортів сільськогосподарських культур і заробляють землю насіння тільки кращих сортів. Над цим працює цілий цех науковців агрокомпанії, за що гості з міністерства похвалили, але й засмутилися. Бо серйозно селекційною роботою в державі не займається наразі ніхто. А завдяки таким господарям Хмельниччина посідає перше місце за урожайністю зернових і зернобобових. Тож без хліба ми наступного року не залишимося, запевнив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Однозначно ми будемо з хлібом, тому що в нас є ранні зернові, які ми зібрали рекордний урожай за всю історію нашої держави. В якій степені це вдалося, ще й завдяки тому, що в минулому сезоні з осені було посіяно майже на 700 тисяч гектарів озимини, якось більше. Коли до цього додати перехідні залишки, то Україна зможе зерно ще експортувати, бо вже є на величезній партії збіжжя замовлення. Стосовно анексованого Криму та підконтрольним терористам східним територіям, то в аграрній політиці вони не основні гравці. –
В одному з поштових відділень Хмельницького затримали контрабандиста-наркоторговця. 42-річний хмельничанин замовив психотропну речовину у сусідній країні, аби реалізувати наркотик на території нашої області. У бандеролі співробітники Служби безпеки України виявили 5 паперових згортків із амфетаміном. Затриманому оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Хмельницький – місто європейське, принаймні таким його визнає Європа. І відзначила наш обласний центр за активну євроінтеграцію та поширення європейських цінностей. Як підтвердження, у Хмельницький прибула відповідна нагорода зі Страсбургу та виставка, присвячена парламентській асамблеї Ради Європи. Коротко про це, просто зараз. Рада Європи щороку відзначає муніципалітети та регіони різних європейських країн за активну роботу в напрямку євроінтеграції та розвитку міжнародних зв'язків. Цьогоріч після жорсткого конкурсного відбору почесними дипломами у Страсбурзі нагородили 12 європейських міст, серед них і Хмельницький. Наше місто в цьому році отримало приз Європи. Європарламент сам моніторить ситуацію в місті, і от по моніторингу ситуації вони вирішили в цьому році два міста з України, це Рівне і Хмельницький, нагородити призом Європи. Оця постійно діюча виставка також це входить в план заходів. І, до речі, на вимогу нашої делегації вона вперше зроблена українською мовою. Ми вирішили запитати в самих хмельничан, чи відчувають вони, що живуть у справді європейському місті. По настрою багатьох людей воно є європейським містом, але за самою системою, муніципальною системою управління, воно дуже далеко від європейського міста. Гарне місто, чисте і цивілізоване. Хмельницький – це досить європейське місто. Якщо порівняти із тими містами, де я був на сході, то я скажу, що, я вже не говорячи про захід, західні міста, там Львів, то ми наближаємося до західноєвропейських, центральноєвропейських міст. Здолати 2 кілометри менш, ніж за 3 хвилини. З результатом 2 хвилини 47 секунд фінішували хмельницькі велосипедистки, чим здобули бронзові нагороди чемпіонату України з велоспорту на треку. Педалі дівчата крутили в команді. Як долали дистанцію і з якими труднощами зіткнулися в дорозі, дізнаємося із сюжету. На вітчизняний чемпіонат з велотреку команда їхала з чіткою настановою – посісти третє місце. На перші дві позиції в підсумковій таблиці дівчата не розраховували, бо в катанні на треку ще новачки. Учасниця, їх від Хмельниччини було п'ятеро, розуміли – взяти навіть бронзу буде нелегко. Та жага перемоги перевищувала всі хвилювання. Сам трек по собі тяжкий, там є два віражі, дуже різкі. Навіть дорослий спортсмен з першого разу боїться заїхати, а для дітей це великий стрес, але якщо ти хочеш перемогти, то тобі підвладні всі вершини, і ти готовий стати першим, не дивлячись ні на які складнощі. На початку подолянки не потрапляли до лідерської трійки, ситуацію змінив другий заїзд. У першому заїзді участвувала Контрут Віолетта, Лазурка Вікторія, Бєляк Даріна і Калашник Анастасія. Вони в першій кваліфікації проїхали з результатом 2 минути 54 секунди і показали четвертий результат. Уже в фіналі у нас помінявся состав команди, і поїхала Лазурка Ірина, Лазурка Вікторія, Бєляк Даріна і Калашник Анастасія. І вони показали результат 2:47, улучшили на 7 секунд час і показали третє місце. На чолі хмельницької команди була наймолодша з її представниць Віолетта Кондрут. Я стояла на першій позиції, стартувала, розганяла нашу команду, здавалось, і після двох цілих кругів я здавала зміну. І потім ми так по черзі їхали. У цій гонці не обійшлося без травм. На пробному заїзді одна з наших велосипедисток Ірина Лазурко травмувала ногу. Дівчину відправили до лікарні, рану довелося зашивати. Здавалося, на цьому для Ірини змагання закінчилися, та вона не полишала думок про гонку. Поки вона мужньо трималася та тримала за нас кулаки, ми старанно намагалися потрапити в фінал. Через декілька годин вона змогла знову повернутися, і вона вже з нами їхала в фіналі, і так ми здобули третє місце. Про
свій вибір повернутися до команди Ірина не жалкує. І сьогодні з усмішкою на обличчі розповідає про мотивацію. Я дуже хотіла зайняти третє місце, не підвести команду та тренера. Ми розганяли по нейтралці, нам розрішили тільки одній команді розганяти, тому що у мене була травма, і судді це розуміли. Їхати було больно, але я дуже хотіла цю медаль. Підготували бронзових призерок чемпіонату Вікторія та Віталій Кондрути. Ярослава Іченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Інформаційну крапку. Хай вам щастить!